Усіх вітаємо. Це тема дня. Про можливості промисловців Хмельниччини інтегруватись в Європу і як вони їх використовують, спілкуємося сьогодні із віце-прем'єр-міністром з питань європейської та євроатлантичної інтеграції України Іваною Климпуш-Цинцадзе та президентом Хмельницької торгово-промислової палати Наталією Біляковою. Добрий вечір. Добрий вечір. Добрий вечір. Ви щойно з регіональної конференції, яка у Хмельницькому проходила в межах інформаційної кампанії «Євроінтеграція. Сила можливостей». Участь у конференції серед інших взяли і представники промисловості Хмельниччини, так? Пані Івано, з ким із них поспілкувалися? І як вам здалось, от наскільки промисловці Хмельниччини зорієнтовані на Європу? Ви знаєте, ну, по-перше, ми з вами мусимо розуміти, що орієнтація на Європу має відбуватися не тільки у промисловців. Звичайно. І, звичайно, що сьогодні ми бачимо нарощування потенціалу, експортного потенціалу якраз до країн Європейського Союзу з Хмельницької області. Але в основному цей експорт, зростання цього експорту вдвічі, до речі, за останній рік відбулося за рахунок сільськогосподарських підприємств і експорту сільськогосподарської продукції. До речі, що позитивно, що почала розвиватися також поступово і переробна частина цього компоненту. І це вже, так би мовити, наступний крок того, як розвивається Хмельниччина. Трошки менше в цьому експортному сальдо є складова промисловості Хмельницької. Разом з тим, це не означає, що вона далі не буде розвиватися і що далі не будуть використовуватися ті можливості, які надає нам зміна як і внутрішніх правил з точки зору євроінтеграційних змін і відкритість, більша відкритість для наших товарів ринку Європейського Союзу. Пані Наталія, сайт торгово-промислової палати інформує, що угоди про співпрацю укладено із 17 країнами, а серед них є Іспанія, Італія, так само Таджикистан, от Казахстан. Останніми роками промисловість Хмельниччини, принаймні та її частина, з якою ви співпрацюєте, більше тяжіє до співпраці у якому із тих напрямків? Ви знаєте, як правильно зазначила пана Іванна, за останні роки експорт і імпорт з країнами Європейського Союзу в нас досить таки суттєво зріс. Звичайно, що ми співпрацюємо сьогодні із такими країнами, як і Казахстан, і Таджикистан, але от буквально недавно ми проводили дослідження стосовно експорту нашої швейної продукції до країн Казахстану саме, і спілкувалися з нашими колегами, на що одержали дуже цікаву відповідь стосовно того, яку продукцію, перевагу яким виробникам надають сьогодні у цих країнах. Ми були приємно здивовані, що вони надають перевагу саме продукції, яка орієнтована на Європейський Союз і саме виробникам, які мають європейські бренди. Ми мусимо розуміти, що насправді, знаєте, такий знак якості, який ми отримуємо від того, що ми можемо експортувати щось, якийсь товар до Європейського Союзу, дає можливості набагато краще на інших ринках світових. Що стосується і, очевидно, і країн колишньої там співдружності незалежних держав, ТАП, яка утворена була після Радянського Союзу, але і ринків Африки, ринків Азії, ринків Південної Америки, які ми зараз для себе відкриваємо і починаємо тільки опановувати. І це, ну, такий взаємодоповнюючий процес, але також мусимо розуміти, що ми стикаємося з іншою проблемою, хоча, як пані Наталя каже, що нашу продукцію хочуть отримувати, наприклад, в Центральній Азії, але одночасно не забуваємо про те, що разом з агресією Російської Федерації проти України у нас з'явилася не тільки військова агресія, в нас з'явилася і інформаційна, кібератаки і таке інше, але одночасно і економічна блокада з боку Російської Федерації, і ще і транзитна блокада, тобто нам досить складно свої товари через звичні для нас традиційні шляхи поставляти на звичні для нас ринки. І це ще один виклик, який підвищує, скажімо, ціну нашого товару через оцю логістичну складову. А наскільки важко подолати цей виклик? І, ну, в часовому проміжку як можна розраховувати, від кого це залежить? Ну, я не очікую від Російської Федерації якихось послаблень щодо дозволу транзиту з України. Це
ціла велика стратегія Російської Федерації на придушення України, на те, щоб нам з вами не вдалося, для того, щоб ми з вами не змогли і щоб ми зруйнувалися. Ми цьому не надаємося, і ми якраз тому відкриваємо для себе інші ринки. Поза тим, ми відкриваємо і інші шляхи доставки товарів, і саме тому ми зараз дивимося активно і працюємо і за напрямком єдиного шовкового шляху, який нам допомагає поставляти товари в Азію. Ми дивимося на інші можливості кооперації і взаємодії з транзиту з іншими країнами, іншими шляхами, не тими, які були для нас традиційними через ту саму Російську Федерацію. Пані Наталія, кого і як виводите на європейські ринки і з якими проблемами в основному бачите, що стикаються наші підприємства? Сьогодні ми відкриті до співпраці як з представниками великого, так і малого і середнього бізнесу. Звичайно, переважна більшість тих компаній, які мають потужність для того, щоб виходити на європейські ринки, це великі компанії. Чому? Тому що в них є ресурс для того, щоб зробити відповідні згідно технічних регламентів, для того, щоб самостійно робити аналітику ринків, шукати бізнес-партнерів. Маленькому важко, маленькому потрібна підтримка, як з боку держави, так і активна підтримка з боку європейських фондів. І звичайно, що сьогодні в Україні є унікальні можливості. Якщо ми будемо говорити стосовно нашого регіонального рівня, мені хотілося б зазначити той проект, німецький проект Fit for Partnership із Germany. Партнерська платформа цього проекту українсько-німецька, вона функціонує вже багато років тут в нас, в Хмельницькій області. І цим вона дає можливість сьогодні нашим бізнесменам приймати участь активно для того, щоб налагоджувати коопераційні зв'язки з німецькими партнерами. Програма фінансується німецькими платниками податків. Звичайно, що у цій роботі задіяні і органи влади, бізнес, громадські організації, ми як торгово-промислова палата також входимо до цієї платформи. Що хотілося б зазначити, більше 100 фахівців сьогодні, які очолюють наші підприємства, які створюють успішні бізнеси, вони є учасниками цього проекту. І власне кажучи, той наступний крок, який сьогодні робить Хмельницька область, а Хмельницька область сьогодні долучена до проекту європейських індустріальних днів, які будуть проходити в рамках Європейського індустріального тижня, ми будемо демонструвати можливості сьогодні для нашої промисловості, інноваційного розвитку, сталого економічного зростання саме на прикладі хмельницьких підприємств, але в масштабах всієї України, і готувати пропозиції стосовно стратегії промислового розвитку України в рамках стратегії європейського розвитку промисловості, в рамках співпраці східного партнерства. І що хотілося б ще зазначити, що саме оцей проект DIZ, він вперше цього року ми набирали людей, кандидатів для стажування в рамках індустрії 4.0. І це досить велика така потужна команда людей поїхала, в тому числі фахівці, і ще готуються фахівці саме з Хмельницької області. Це як одна маленька часточка. Ну, є багато пропозицій тих проєктів, які де нам сьогодні вже допомагає Європейський Союз, зокрема працювати з тим же бізнесом. Наприклад, є великий проєкт EU for Business, який якраз спрямований на те, щоб допомагати меншому бізнесу, середньому, малому бізнесу формувати свої бізнес-плани, плани виходу якраз на європейські ринки, якщо є така зацікавленість у той чи іншого підприємства. І ці можливості сьогодні є, їх тільки треба просто зайти онлайн, пошукати і знайти, і є можливість отримати консультацію, яка потрібна. Більше того, держава теж створила офіс, державну інституцію з підтримки експорту України, який надає і консультації щодо аналізу ринків, і попиту на цих ринках, і тієї документації, яка потрібна для того, щоб підготуватися до експорту, аналізує готовність тієї чи іншої організації, підприємства до експортування тих чи інших продуктів та продукції чи виробів. Тому тільки треба бути готовими, відкритими до цих можливостей і ними користуватися, і під лежачий камінь вода не тече. Якщо шукати, то абсолютно є вже відповіді на ті запитання, які багатьох хвилюють. Про можливості ми почули. Все ж таки хочеться повернутися до теми проблем, з якими стикаються підприємства, до керівника Центру підтримки малого і середнього бізнесу Олега Демчука. На конференції, про яку сьогодні згадувалось, ми звернулися із питанням, що заважає підприємствам використовувати євроінтеграційні можливості. Послухаємо і продовжимо далі розмову.
Можна виділити три основні причини. Перша основна причина – це те, що наші підприємства не готові до сертифікації і стандартизації своїх процесів. Тому що ту продукцію, яку вони випускали, вона відповідно не вимагала певних регламентів, певних технічних умов для внутрішнього ринку. Друге – це те, що не вистачає обігових коштів. За рахунок обігових коштів створюються нові сучасні якісні технологічні лінії, процеси, відбувається енергомодернізація самих підприємств. Ну і третє, я би сказав, це те, що не завжди вистачає інтелектуального ресурсу, тобто капіталу. Наш бізнес дуже важко відгукується на навчальні програми, на тренінгові процеси. Якщо відвідати європейську країну, то в кожній фірмі кожен керівник будь-якого рівня, верхня ланка, середня ланка, вони проходять за рік 10-15 різних модулів навчання. Поки що для нашого бізнесу це важко збагнути, чому потрібно завжди вчитися. Пані Іванно, оці перелічені проблеми, вони більш притаманні все ж таки для Хмельницької області, чи і по всій Україні вони приблизно ті ж? Я думаю, що це якраз ті системні проблеми, які ми бачимо, ну і деякі, от якщо говорити про останню проблему, то це більше питання зміни ментальності, над якою нам все ще треба працювати. Все-таки, коли ми з вами розуміємо, що ми вийшли з... На жаль, з радянського минулого і далеко не всі готові весь час докладати зусиль до того, щоб поновлювати, оновлювати свої знання і бути відповідними до тих викликів, з якими сьогодні стикаємося, то це, очевидно, є саме результат цього нашого минулого, і тут треба працювати інформаційно, і на вас так само розрахунок, як на журналістів. Що стосується обмеженості доступу до обігових коштів, то я тут абсолютно згодна. Є проблема з кредитуванням, з дешевими, довгими грошима, з довгими кредитами дешевими. І саме тому ми ведемо, до речі, діалог зараз із Європейським Союзом, для того, щоб з Європейським банком реконструкції та розвитку і Європейським інвестиційним банком, для того, щоб розпочати нарешті, насправді ця розмова ведеться вже досить давно, щоб нарешті розпочати через наші державні українські банки і приватні, можливо, банки кредитування в гривні для наших малого і середнього бізнесу, для того, щоб вони могли скористатися цими можливостями і включити якраз ось для потреб оновлення, модернізації своїх підприємств ці можливі кредитні ресурси. Тому сподіваюся, що скоро це буде, ця можливість буде доступною для великої кількості наших підприємств. Товариство «Дювельсдорф Україна» є підприємством із 100% іноземними інвестиціями, спеціалізується на виготовленні навісного сільськогосподарського обладнання. Виробничі потужності розміщені у Хмельницькому. Працює в основному в експортному напрямку. Його директор Андрій Денисенко також брав участь у конференції сьогоднішній, а нам озвучив одну з проблем, з якою стикається. Послухаємо. Зараз одна з проблем – дозвола на фури для перетину із Польщею і Німеччиною. Ця проблема зараз заважає бізнесу, який працює з Європою. Інші начебто вирішують. Пані Наталі, от практичне питання. Чи ви з таким стикаєтесь у своїй роботі і як вирішуєте? Чи взагалі це на місцевому рівні можна вирішити, чи це тільки на... державно. Я думаю, що це на місцевому рівні вирішити неможливо. Це Але в рамках... стикаєтеся з такими проблемами? Ну, інші підприємства теж про це говорять? Ви знаєте, ця проблема, пані Івана, напевне, мене підтримує, що саме цього року ця проблема і виплила на... Загострилася цьогоріч. На жаль, ми від деяких країн якраз отримали меншу кількість дозволів на перетин нашими вантажівками їхніх кордонів і на транзит через їхній кордон нашими вантажівками і перевезення продукції до Німеччини чи до інших країн далі Європейського Союзу, не тільки тими, що в нас є сусідами. І тому ми зараз не тільки ведемо цю дискусію на двосторонньому рівні, от Міністерства інфраструктури, це залучено активно, а і ведемо навіть дискусію вже на рівні самого Європейського Союзу, тому що ми вважаємо, що тут, звичайно, порушуються певні баланси, з якими ми домовилися відповідно до угоди про асоціацію, тому ми розраховуємо, що це можна буде змінити, і все-таки наші сусіди підуть на повернення до тої кількості квот, які надавалися нам, коли угода про асоціацію вступила в силу. Хмельниччина значною мірою аграрна область,
І ви про це згадували, пані Івано, що збільшився експорт, вдвічі збільшився, ви казали, так? Так, навіть більше. Ви знаєте, в середньому по країні за минулий рік експорт до країн Європейського Союзу збільшився на 15-16%, а Хмельниччина дала ріст на 36,5%. Тобто це суттєве, порівняно з іншими областями, суттєве збільшення. От якраз хотілося б запитати агровиробники, коли йдеться не про великі корпорації, а невеликі підприємства виробничі агро. От наскільки вони використовують свої євроінтеграційні можливості, а які з них ігнорують? От вони є, а ті або не помічають, або не можуть використовувати. Ну, знаєте, по-перше, ми, напевно, практично тільки в кінці минулого року закінчили формування законодавчої бази, яка дає нам можливість контролювати виробництво повністю від лану до столу харчової продукції тут у нас в Україні. І зараз ми зосереджені на тому, це Держпродспоживслужба, наприклад, на тому на створенні цієї системи контролю, інспектування, перевірок відповідно до стандартів Європейського Союзу. Це, очевидно, займає певний час. Тут ми, знаєте, маємо також визнати, що насправді нам так само, як і тут йшлося, що на місцевому рівні не вистачає інтелектуальної потуги і фахівців. На жаль, не у всіх міністерствах чи там, наприклад, в Державній регуляторній службі є достатньо фахівців для того, щоб оперативно обробляти всі вторинні акти уже виконавчі, для того, щоб всі процеси працювали швидко. Тому якісь речі, очевидно, є затримкою із з точки зору того, як ми швидко впроваджуємо в життя ці норми. З іншого боку, знаєте, для когось це terra incognita, тобто, ну, здається, що це так страшно. І коли вони бачать, коли одні підприємці бачать позитивний приклад інших, то вони, очевидно, вже починають рухатися за цією стежкою, яка протоптана. Тому от в нас є таке завдання цією кампанією інформаційної «Євроінтеграція – сила можливостей» приїжджати в різні області, пояснювати, що у вас тут на місцях є ті люди безпосередньо, на кого можна рівнятися, з ким можна консультуватися, з ким можна разом вчитися і пройти той шлях і використання можливостей експорту, якщо є таке бажання, до країн Європейського Союзу, чи виходу на якісь інші ринки, відповідно з сертифікації, відповідно до стандартів Європейського Союзу. Та, безумовно, це вимагає додаткової роботи. Але от я тут зараз наведу приклад не з Хмельниччини, з Одещини. Я пригадую, там є одне підприємство, яке виступає, виробляє холодильні установки, яке протягом багатьох десятиліть працювало на ринок Радянського Союзу колишнього. І, звичайно, що коли почалася ця економічна блокада з боку Російської Федерації, вони були в скрутній ситуації, але вони вирішили, що вони вкладають додаткові кошти для того, щоб провести модернізацію. І зараз експортують, якщо не помиляюся, в 20, більше 20 країн, з них більша левова частина – це країни Європейського Союзу. Тобто це там додана вартість, це серйозне виробництво. І я переконана, що такі самі випадки ну, можуть бути прикладами позитивними для Хмельниччини. А от, напевно, пані Наталія може доповнити такими прикладами, так? Ви знаєте, прикладів може бути безліч, але я би хотіла зупинитися на одному такому моменті. Ключова фраза тут – може бути разом. Якщо сьогодні в Європейський Союз відкриті двері, будь ласка, ідіть, ми стикаємося ще з однією проблемою, такою, що наші підприємства не можуть дати великий обсяг виготовленої продукції. І питання об'єднання для того, щоб виготовити цю продукцію, зробити консолідований вантаж і відправити його в Європейський Союз, на ринки Канади, Америки, це є досить сьогодні таки важливим моментом в житті. Крім того, бізнес і підприємства, вони, враховуючи те, що процес імплементації угоди з Європейським Союзом, зміни ментальності, це він передбачає і зміну підприємств. Чи хочемо ми того, чи не хочемо ми цього. Всі йдуть вперед, Європа давно вже пішла вперед, і ми не мусимо десь знаходитися в кінці цього процесу. Що це означає? Це означає, що якщо буквально нещодавно підприємець вирощував один вид продукції, сьогодні він переходить на зовсім інший вид продукції. Якщо подивитися, сьогодні багато запитів приходять, вирощують равлики, вирощують масово ягідні культури, овочеві, фруктові сади засаджують, горіхи. Все це створює умови для того, щоб переробка була саме тут, і ми вже були готові відправляти перероблену продукцію з великою доданою вартістю до різних країн світу. А Європейський Союз – це є певна планка довіри до
якості і безпечності цієї продукції. І якщо ви сертифікували і виготовили продукцію відповідно до європейських стандартів, для вас відкритий весь світ. Ну, ви знаєте, тому ми і намагаємося з боку уряду також стимулювати ці можливості розвитку якраз і ягодовирощування, і садівництва, тому що якраз уряд і дає додаткові програми на те, щоб додаткові кошти, можливість отримання цих коштів для того, щоб розвивалося це, ну, так би мовити, первинна ланка, яка потім, очевидно, покличе за собою і переробку, заморозку, переробку, консервацію і таке інше. І знову ж таки буде стимулювати розвиток економічної нашої спроможності. Я хочу доповнити, аби іншим було на кого рівнятися. Ми вже згадали один приклад підприємства, яке значною мірою на експорт відправляє свою продукцію. Ще одне, і його керівник теж брав участь у сьогоднішній конференції, це компанія «Карат». Зауважу, це єдиний в Україні виробник килимів і розміщується підприємство також у Хмельницькому. Так, основна частина продукції цієї компанії експортується в країни Євросоюзу. Пані Наталі, хочу, щоб ви назвали ще якісь конкретні приклади, щоб ми розуміли, що дійсно є не тільки за видами продукції, а що дійсно є підприємства, які, можливо, переорієнтувалися. І от... Дивіться, Хмельниччина, вона досить має потужний експортний потенціал, і в цьому експортному потенціалі, звичайно, є підприємства машинобудівної, електротехнічної галузі. Я не можу не згадати сьогодні наше прекрасне підприємство «Тін Імпекс», яке є єдиним сьогодні ливарним підприємством на ринку Хмельницької області і одно з найкращих підприємств в Україні. Воно співпрацює з Європейським Союзом, виготовляє алюмінієві сплави, експортує їх, співпрацює з такими концернами потужними, як Volkswagen, BMW. Крім того, в нас є прекрасні підприємства, які виготовляють і санітарно-технічну кераміку. Це є підприємства, які виготовляють сьогодні фільтри і кабельно-провідникову продукцію, яка експортується до Європейського Союзу. Звичайно, що це сьогодні і наші акумулятори, звичайно, сьогодні це і сільськогосподарська перероблена продукція, це харчова продукція, це сьогодні і сири, і масло. Тобто великий-великий спектр. Звичайно, сьогодні є також і продукція, це меблі. Сьогодні також ми експортуємо до Європейського Союзу досить високої якості. І хочу сказати, що одяг, і взуття, і весільні сукні також все сьогодні експортується до Європейського Союзу і не тільки. Тобто в нас ще не зазначила одну галузь – IT-технології. Ви ж знаєте, що Україна, вона потужна, і Хмельниччина сьогодні також вагомий свій внесок вносить в ці розробки. І ми сподіваємося, що це тільки перші кроки, які ми робимо у цьому великому, величезному просторі можливостей, які відкриває нам сьогодні євроінтеграція. От ви згадали про одяг і взуття. А мені згадались деякі ефіри нашої теми дня, і там якраз порушувалась тема детінізації виробництва. І згадала інформацію, що саме у цій галузі, значить, було оштрафоване на кілька мільйонів підприємств з виробництва взуття за те, що там неофіційно оформлені були працівники. І кілька підприємств в швейній галузі також ми згадували, зараз не пам'ятаю цифр, але там теж йшлося про штрафи у сотні тисяч гривень. Пані Івано, скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, це, ну, наскільки це європейський спосіб вирішення питання? От, штрафування? Так. Знаєте, якщо ми з вами, як громадяни України, претендуємо на те, що держава має забезпечити будівництво доріг, охорону, медичне обслуговування, освіту наших дітей, середню, там, дошкільну освіту, навіть вищу освіту, частину вищої освіти безкоштовно, то ми, напевно, мали би платити податки. Так мені здається. Я просто інакше не розумію, як інакше має функціонувати держава, якщо хтось не платить податок, а вимагає від держави надання послуг від держави. Тому це абсолютно нормальна практика. Я переконана, що, знаєте, якщо ми претендуємо на те, що ми хочемо бути європейською державою, ми хочемо заробляти, то ми так само маємо відраховувати податок за те, що ми заробляємо, для того, щоб очікувати від держави і, ну, первинну, наприклад, функцію, наприклад, забезпечення нашої безпеки. Та? Тобто, який спосіб ми можемо платити високі зарплати нашим воякам, якщо хтось не буде платити податки і буде просто заробляти тільки собі в кишеню. Знаєте, мені здається, що це такі от... Ну, Два такі
сполучені посудини, та, які між собою просто взаємопов'язані. Якщо ми претендуємо на сильну, величну, серйозну, економічну захищену країну, то ми, очевидно, маємо платити податки. І це наш перший обов'язок як громадян. І на завершення, все ж таки, про можливості інтегруватися в Європу, які використовують підприємства Хмельниччини. А які або не помічають, або не вдається? От хотілося б почути, все ж таки, які можливості в основному використовують? Ну, ви знаєте, знову ж таки, тут ті, хто готові вчитися, ті, хто готові шукати за інформацією, ті, хто готові співпрацювати в різних асоціаціях, починаючи від торгово-промислових палат, закінчуючи різними асоціаціями секторальними, і, наприклад, брати участь у таких от об'єднаннях, вони 100% отримують ті можливості, на які вони розраховують. Вони отримують можливості, навіть якщо їх, наприклад, не обов'язково є, то вони починають лобіювати, наприклад, прийняття законодавства, яке дозволяє там змінити поле законодавче і його спростити чи привести у відповідності до норм європейських. А якщо ти просто сидиш і чекаєш, поки там все для тебе буде зроблено, і ти тоді будеш користуватися якимись можливостями, то, напевно, так воно не зовсім функціонує. Тому можливостей є багато, починаючи від того, що вже забезпечує держава, і що в різних програмах нам дає Європейський Союз. І називався EGIZ проєкт, я казала про EUBIZ, є EULEAD, який спрямований якраз на допомогу по децентралізації. Є проєкти, до речі, такі зовсім регіональні, які тут допомагають, оригінально ніби започатковуються там з допомогою Європейського Союзу на регіональному рівні, а потім зараз держава, наприклад, допомагає їх фінансувати. Є проєкти, знаєте, я сподіваюся, що ось запрацює фонд енергоефективності. Це є ще один пласт, як можливостей для функціонування окремої галузі, так і можливості для людей, які можуть в такий спосіб через енергоефективність, енергоощадність якісь гроші заощадити і спрямувати їх зовсім інше вже на зовсім інші свої потреби, чи то на навчання, чи то на інвестицію якусь маленьку, чи то на започаткування свого бізнесу і таке інше. Дякую вам. І дякую вам, пані Івано, і пані Наталія, дякую вам. Дякую Час вам. Нашого ефіру вичерпався. Шановні глядачі, дякую всім за увагу. Завтра у цій же порі чекатиму вас з новою темою. Нехай щастить!